Після того, як виплили документи Сполучених Штатів Америки щодо війни в Україні, наші чиновники почали швиденько знаходити якісь інші пояснення, що ж відбувається, і в тому числі скільки ж загиблих. Сьогодні Резніков, вчора, вибачаюсь, Резніков зробив заяву, що загинуло менше, ніж в Туреччині. Я вибачаюсь, давайте будемо ще якісь аргументи знаходити. Там загинуло менше, ніж на Титаніці, загинуло менше, ніж при виверженні вулкана там якогось і так далі. Ну що це за підходи? Що це за підходи? Що мені з того, що загинуло в Україні менше, ніж в Туреччині? Та що? Завтра загине ще в якомусь регіоні через якесь лихо ще більше людей. Ми знову будемо прив'язуватися до того, що вон, дивіться, там все одно більше загинуло. Що це за підхід? Це державний підхід? Людина вже не є основною цінністю держави. Це в законі про національну безпеку написано. Людина в Конституції, життя, її цінність, гідність. Основні цінності держави. Забули про це. Забули. Забули тому, що оці жертви – це не діти, родичі, брати, сестри, жінки, чоловіки, тих, хто отакі афоризми задвигає. Менше, ніж там. Це називається одне життя. Втрата одного життя – це трагедія. А сотні, тисячі, десятки тисяч – це вже статистика. Пам'ятаєте, кому приписують ці слова? А тепер подумайте, що, в кого перетворюються деякі наші чиновники? Життя вже – це статистика. А ми потім говоримо, за якесь минуле, от там, он там було, і он там був совок, і он там ось людей не шанували, не цінували, і абсолютно готові були витратити скільки завгодно життів для досягнення тих чи інших цілей. І про війну Другу світову так само говоримо. Хоча так само захищали наші діди свою землю. А тепер проспект Перемоги перейменували незрозуміло який проспект, пам'ять про ту жертву стираємо з цією війною, яку народ несе на своїх плечах. Знову народ несе на своїх плечах. І знову не народ винний в тому, що ця війна є. Знову, через скільки років буде те ж саме. Забудуть героїв, забудуть воїнів. І ще й будуть говорити, ми вас туди не посилали. Оце наступна серія. Ось цього. Але чиновників, тих, які зараз, не буде вже в той момент. І хто буде за це все нести відповідальність? Менше, ніж в Туреччині. Молодці.